мама. Не вовка, а на очі. Ви лише погляньте. Ой! Ресторан називається Огида. Що за витівки? Ну як може ресторан називатися Огидою? Ну, але саме так. Цього не може бути. Але це не є. Руена, Еллі, поверніться негайно. Ля-ля-ля-ля. Я забороняю, що ви заходите. Але ми вже зайшли, і я бажаю найгиднішого. Я вимагаю, щоб ви залишили цей мерзенний вертеп. Я забороняю. Сподіваюся, ви не застосуєте силу. Мадемуазель, у вас немає причин для тривоги. Вивіска Огида лише для реклами, щоб привернути увагу проїжджаючих панів. Отже, виходить, нічого гидно не буде. От шкода. Еллі, не пустуй. Сподіваюся, ми не будемо запрошувати лікаря після вашої стрибні. Як так? Що ви, пан Мозгель? Коли його й доведеться запросити, то лише для того, щоб він міг засвідчити чудовий вигляд трьох прекрасних леді. Ну, побачимо. Тірей! Прислужи панянкам. Що бажає замовити юні леді? Принесіть склянку холодного молока. Будь ласка, склянку молока з віденським печивом. Чого бажає мадемуазель? Склянку мінеральної води. Тірей! Ну що ж ти стоїш, Тірей? Він такий кумедний, слухає, може він закохався в нас? Еллі, ну що ви таке говорите? Поводьте себе пристойно або підемо звідси. Рой, подивись туди, здається, він отруївся стравами цього ресторану і помер. Вибачте моїй сестрі, вона трошки нестримана. Еллі. Що ви, я радий бачити доню пана Футроза. І радію, що вам весело. Як, ви не знаєте? Ну, зрозуміло. То моє ім'я вам нічого не скаже. Орт Галеран. Орт Галеран. Я прошу вас приділити трохи уваги оцій молодій людині. Його звати Тірей. Він сирота. Я ж про це не просив. Ну, зрозуміло. Та хто ж міг собі уявити, що доньки пана Футроза завітають до цього ресторану? Сталася чиста випадковість. Рой, ти бачиш, ми випадковість. Це так цікаво. Я наполягаю, щоб ми пішли з цього огидного ресторану. Вельми шановна Уранія Тальберг. Тато сказав, що сьогодні ми можемо робити все, що схочемо. І тому буде безглуздо цим не скористатися. Отже, що може зробити дві юні випадковості для цієї молодої людини? О, повірте, ваша найменша увага зможе дати йому заняття куди більш достойне, ніж доля офіціанта. А ви чому мовчите? Бо до вас звернувся не я, а пан Галеран. Ваш друг підманув нас. Та що ви? Це значить, ви надалі хочете служити в цьому ресторані, так? Ні. Отже, так чи ні? Так. Ясно. Завтра об 11 ранку чекаємо на вас у себе вдома. Ми поговоримо з татом, щоб він зважив на ваше прохання. О, а що означає ця картина? Пан Галеран назвав її «Дорога нікуди». Дорога нікуди? Але ж чому? Це пов'язано з колишнім власником цього ресторану. Я тоді працював у нього офіціантом. І одного разу знайшов папір. Ось на цьому столі. В ньому Бертрас написав, що залишає все це майно мені, без жодних умов і пояснень. І от з тієї пори минуло 3 роки. Нікого нема. І все ж мені здається, що його зникнення якось пов'язане з цією картиною. Він годинами вдивлявся в неї. Я теж хочу годинами вдивлятися в неї. Ви б не погодились нам її продати? Ні, мила панянка. Продати я її не можу. Жаль. Втім, я можу подарувати. Але ми заплатимо. Ні. Оцінник сказав, що вона мальована аматорською рукою, і жодної цінності в ній нема. Тірей, зніми картину і здвиж з неї порох. Візьміть, прошу. Ні, мила панянко. Ну що ви, що ви? Мені приємно догодити дітям пана Футроза. О, спасибі. До побачення. До побачення, до побачення, мила панянка. До побачення, пане Галеран. Роєно, Еллі, а парасольки знову забули. Одначе, ви сміливі. Ви справді знаєте їхнього батька? Зрозуміло, але з газет. Thank you.
рейд-девенант? Так, мені призначено. Я знаю. Проходь. Дякую. Сідайте. Заждіть. Хазяїн, певно, великий оригінал. Придумати назву ресторан Огіда? Це придумав пан Галеран. Для реклами, щоб привабити перехожих. А шлях нікуди, ця дивна картина теж вигадка пана Галерана. Він придумав назву. Але картина висіла в ресторані давно. Колишній господар справді таки зник. Як це зник? Може, його просто ніхто не шукав? Ні, чому шукали? Запити були розіслані по всіх містах. І навіть по сусідніх країнах. Ну, він міг накласти на себе руки. Могло б бути ще якісь інші причини. Не було ніяких причин. І не знайшли тіло. І ви всерйоз в це вірите? Так. Вірю. Адже мій батько також зник. Також раптово. Як це зник? Одинадцять років тому. Батько вийшов з дому, і більше його ніхто не бачив. Я весь час думав про це, прагнув збагнути. І якось мені примарився нічний дощ, і батько стоїть в гавані над чорною водою. Раптом з темряви виринули солдати і пройшли мимо. Попереду йшов барабанщик з темним лицем. Батько притомнів, став шукати нашу вулицю і не знайшов. Це було вже інше місто, інша країна. Люди не розуміли його. Він захворів і скоро помер. Так і що ж далі? Мати померла, коли мені було 12 літ. Мене взяв до себе наш сусід, парусний майстер Кіт. Потім вони з дружиною поїхали і залишили мене своєму родичеві. Адаму Кішлоту. У його ресторані я служу і зараз. Ви називали ім'я Галеран. Хто він? Не знаю. Він часто приходить.
розмовляє зі мною, приносить книжки. Зрозуміло, зрозуміло. Так чим же вас приваблює життя? Що ви хочете взяти від нього? І що ви хочете йому дати? Взяв би я багато, а віддав би все, що вмію. А що ви вмієте? Швидко всьому навчатись. А для чого у вас схильність? Я люблю мандрівки. Мандрівки? Чудово. Є в мене знайомий у графічному інституті. Я певен, що він знайде для вас яку-небудь допоміжну роботу. Ну, а досягнете успіху чи ні, це вже буде залежати від вас. Роена? Еллі? Тепер девенант ваш гість. Я можу бути спокійний? Отак, як вода гірських озер. Як словник давньоєгипетської мови. Ну що ж, ідіть. Тільки будьте обережні. Це дуже лукаві дівчатка. Я сам їх трішечки боюся. Не слухайте, тате, він жартує. Ви любите музику? Так. Стрибайте, стрибайте. Хто ваш улюблений композитор? Дебюссі, Равель. Равель? Він хіба композитор? Він же ж чистий чобот. Ой, що за диво. Я нічого не знаю про Хлою, але Поль Равель – це мій сусід. Не гнівайтесь на нас, ми сьогодні не можемо зупинитись. Роена, Еллі, ну я так і знав. Все, татусю, все? Ви побачите сьогодні пана Галерана? Неодмінно, він обідає в ресторані кожний день. Людина-загадка. Не помовчи. Передайте, будь ласка, йому цього листа і приходьте до нас наприкінці тижня. Передайте з рук до руки і краще всього в кущах. Як в кущах? Щоб було цікавіше. Дорога нікуди, ти ведеш куди? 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 Вам теж почулося? Так. Я ж казала, що в цій картині схована таємниця. Але цього не може бути. Але ж це є. Давайте спробуємо ще раз. Крикни, Еллі. Мені вже не хочеться. Дайте я спробую. Дороги нікуди, ти ведеш куди? Може, вся справа в властивості голосу Еллі? Еллі, спробуй ще раз. Дорога нікуди, ти ведеш куди? Ну от бачите, я ж казав, нам почулося. Дорога нікуди, ти ведеш куди? Цього не може бути, нам просто почулося. Почулося? Ні, не почулося. Ну, буває іноді випадки масового гіпнозу, я бачив щось подібне у цирку. Не забудь, о 5 ми маємо бути у ванконетів. Так. Я, мабуть, піду. Ні, не йдіть, я терпіти не можу цих бундючних ванконетів. Еллі, хай вони йдуть, а ми лишимося з вами. Еллі, це буде надто обтяжливо для пана девенанта. Тебе можна витримати тільки у маленьких дозах. До того ж, наприкінці тижня він знову буде у нас. Я сподіваюсь. Дякую. Кірей, хочете вийти таємничо? У нашому саду є потайник, а ключі від нього тато завжди носить при собі. О, це такий ключ, кутий з меча Річарда Лева в серце, загартований кров'ю драконів, відмикає двері лише на слово «Аргазантур». Ну, давай сюди свого аргазантура. Чудово. Скоріш.
Дякую. Я перша дотерпалася. Ні, я. Слава честь, я візьмака. Дозвольте, я відчиню. Відчиняйте. Аргазантур. Раз. Аргазантур. Два. І аргазантур. Три. Іди. До скорої зустрічі. До побачення. Де Галеран? Як де? Та що це з тобою? Того ж же він? Дякую, пробачте. Пане Галеран, вам є лист. Його написав сам Футрос. Вибачте, а що він написав? Він пише, щоб я більше ніколи не присилав таких добитливих молодих людей. Від усіх вражень я просто збожеволів. Що у вас так сумно, наче в могилі? Може, я заспіваю? Геть звідси. Не торкайся до мене, не чіпай мене, підлий раб. Гей, хазяїне. Що? Хазяїн, та й справді як у могилі. Що? Хай співай. Люди кажуть. Вибачте, у мене порядний заклад. Ох, не заплатимо. Порядний заклад. Ну, хай співає. Прийшло дограти дівчисько рябеньке тишеня. Тюремникові низько вклонилася вона. Не здиря баги, дото! Тюремник кривить вид. Повішена сволота. Коханець твій бандит. Здригнулася стеблинка. В душі смертельний жах. Встромила ніж печінку. Угадана оча. Дякую. Все. Панове. Це не допустимо. Приходь до мене сьогодні ввечері. Гадаю, ти не забув мою адресу. Ні, як можна, пане Галер. Кирей, іди перевдягнися і ставай до роботи. Чекай на мене. Слухаюсь. Що це? Іди. Ні, добродію, я не хочу. Краще пішки. Добрий вечір, фрау Губерман. Дуже добре. Guten Abend, панове. Вибачаюсь, трохи запізно, та моєму юному другові не терпиться оглянути свою нову оселю. Яку оселю? Проходьте, будь ласка, проходьте. Заходьте. Проходьте, будь ласка.
турбується, турбується про молоду людину, піклується. І хто? Сам добродій футроз. Приходьте, будь ласка. Все наготовлено, будьте задоволені. Ну от, влаштовуйтесь, будь ласка, прошу. Кімната оплачена з повним пансіоном. Сніданок, обід, вечеря. Відкрий шафу, там твій одяг. Футрос наказав для тебе його купити. Але ж я його про це не просив. Футрос робить все або не робить нічого. І врахуй, коли він раптом за щось там тебе не злюбить, то забуде про твоє існування в один момент. Рау, губерман. За дверима погано чути. Що ви? Я тільки хотіла спитати, чи сподобалось нове житло вашому юному другові? Воно йому сподобалось якраз на ті гроші, що за нього сплачені. Підслуховування не входить у цю платню. Все? Розумій. Все буде добре. Вже запізно. Мені пора йти. Від грошей, одержаних по чеку Футроза, лишилось ось золотий і трохи срібла. Я навіть не знаю, як мені вам дякувати. Та ніяк. Щасливих снів. Здравствуйте, кислоти. Чекай, ти де ночував? Підготуйте розрахунок. Я старий для жартів. Що сталося? Галерана нянь кімнату. Футроз не іслав чека. Бреш. Погляньте на мене. І такий же у шафі висить. Оце так. Ну. Буває. Чек. Іду. О, бідний хлопчик, тримайтесь, Бог послав вам радість. Він чекає на вас в вашій кімнаті. Хто? Батько. Чи? Ваш батько. Не хвилюйтесь, провидіння веде нас. Ну, поспішайте, ідіть же до нього, поспішайте. Ви? Так, хлопчику, я твій батько. Геть! Я розумію, не така вже вдячна справа уявляти собі зустріч по стількох літах. Я хочу доказів. Ох, тірі. Тірі? Так називала мене тільки мама. Я придумав це ім'я. Корнелія хотіла назвати тебе Трері. А проте все одно. Але як ви розшукали мене? Це просто. Я прийшов у той дім, де ми жили колись. І почув, що ти найнявся до Гендерсона тягати візка. Гендерсон направив мене до Кішлота. Я повідав свою журливу долю, і він розповів про твоє життя. Навіщо ви пішли? Навіщо ви кинули нас? Романтичний порив, синку. Бідність набридла. Та мені не пощастило.
час ішов, соромно було вертатися ні з чим. І розпалося життя. Ви, напевно, хочете їсти. Ходімо, я вас нагодую. Ти добрий. Це не дуже корисно. Це небезпечно. У цьому житті виживають жорстокі. Але ти вродливий хлопчик, Тірі. Це прекрасний ресторанчик, Тірі. Ось тут. Називається Хобот. Хобот, вітаю тебе, Хобот. Прошу. Краба! Тут брудненько, Тірі, але годують добре. Не наше море, і що жертву вимагало, сталевий вернить, відмався і дрижав. Сідай, синку, сідай. Франк, дивлячись на твого сина і судячи з його костюму, ти сьогодні будеш спати на ліжку без балдахіна. Скажи, дурниць. Тірі, якщо можеш, пригости Емаса. Він знаменита людина. Колись навіть верховодив у місті. Теж було колись. Вип'ємо, дитя. Ні-ні, я не п'ю. Це похвально. Христина! Ух, Тірі-Тірі, Господи, ніяк не збагну. Як ви жили всі ці роки без мене? Жили? Так і сяк. Навіщо про це? Я чув, вам пощастило. Ви користуєтесь покровительством впливових осіб. Не поспішай, Емасе, я сам. Тірі, ти допоможеш мені? Я вам? Так, ти мені. Але як? Дуже просто. Поговори з Петрозом. Скажи, що раптово знайшовся твій батько. Служив верхівником на плантації. Босий, голий, захворів на лихоманку, лежав у лікарні, зубожив. Я не зможу. Пс. Чому? Так, все ясно. Не хочеш. Ну що ж? Я не вмів брехати. Брехня буває різна. Ти виявиш себе турботливим сином. Ти тільки скажи. Побачиш, він сам схоче зі мною зустрітися. Не можу. Клянусь, я просто не можу. Тірі, збагни, твій щасливий випадок доля берегла і для мене. Я годен віддати все, що маю. Та просити ще чогось у Петроза я не зможу. Христино! Ну що ж, тоді я сам до нього доберуся. Не хазяїн! Доберетесь? До кого? До Футроза? До Футроза? Ні, ви не зробите цього. Ну як же, як же. Оплачеш мені. Огидно думати, що твій син... Сентиментальний дурник.
Хай так, але я благаю, не йдіть до Футроза. Неодмінно піду. Я твій батько, і я повинен думати про тебе. Якщо ви підете до Футроза, я випереджу вас. Я скажу, хто ви такий. Я знаю, ви сиділи в тюрмі. Ви злочинець. Франк! Франк, що з вами? Франк! Франк! Бачте, що ви наробили! Це ж ваш батько! Ану, негайно розраховуйтеся, допоможіть мені відправити його до мене додому! Франк! Що з вами, Франк? Обережно! Обережно! Обережно, видіть його! Це, мабуть, серце! Франк! Франк, обережно! Видіть його! Туди, туди, туди! Ой, Франк, Франк, вам легше? Франк, може постоїмо? Франк, давайте, трошки. Постоїмо, Франк. Так, ну, пішли. Оце, хлопці, і є той самий хобот. Ось і прийшли. Тільки обережно. Обережно східці. Так, так, Франк. Зачекай ще. Ще трішечки, Франк. Зараз. Зараз ми вже дома. Франк, трішечки. Що ви робите? Вибач, Тірі. Ну що ти зробиш? Ти, напевне, не відчув різницю наших життєвих досвідів. Бог з тобою, завтра я зайду. Ви мерзотник! Я не бажаю вас бачити! Таке сказати рідному батькові. Невиховане цуценя. Відчиніть! Відчиніть зараз же! На нова ключ. Лукаві, дівчатка. Я сам їх трішечки боюся. Вставайте, Кірей! Вставайте! Танцюйте, танцюйте! Раджу поменше базікати, а то як би чого не сталося. Я секретар пана Футроза. Чого ви хочете? Мені треба побачити пана Футроза. Я мушу йому пояснити. Пан Футроз зайнятий, він не може вас прийняти. А можливо, мадмуазель Руена чи мадмуазель Еллі мене приймуть?
До мадемуазель Руени приїхав наречений. Наречений? Так, пан Ван Коннет. А мадемуазель Еллі поїхала з гувернанткою до міста. Що ж мені робити? Нічого не можу порадити. Гадаю, вам не слід було присилати сюди вашого батька. Але ж я його не присилав. Але ж це ваш батько. Так, але... Прощавайте. Сідай до нас, сідай. Продано. Ревно будеш кричати. Що продано? Можеш не ходити до фрау Губерман. Я твої речі вже забрав. А чого це вони твої? Ти що, їх купив? Може, ти їх заробив? Навіщо ж ви ходили до футроса? Він вигнав мене. Ти чого так? Павлюка, він і мене погнав. Не побажав слухати, бондючна сволота. Навіщо ж ви? Навіщо? Та ну, чи ти сідай? Сідай, сідай. Не переговори. Випий з нами. Охота тобі бути дерев'яною лялькою, яку коли набридне гратися, викидають на смітник. Ти у мене розумний хлопчик, іди до нас. Вип'ємо. Здоров'я. Вип'ємо. Повір, Тірі, унизу точнісінько так само, як на горі. Такі самі жінки, хай вони навіть п'яні, брудні, таке ж вино, такі ж карти, такі ж мандрівки, хай на даху вагону. І рівно стільки ж підлоти і бруду. І при цьому ніяких судорог. Варто затямити тільки одне. Так звані сором, совість. Вони грубі пудла, настромлені по городах багатства і влади, щоб лякати йолопів. Ти коли-небудь нюхав совість? Тримав руками сором, може її в презирство? Це слова? Де вона? І більш нічого. Не, ти куди? Куди? Бісо! Я навіть радий, що все так вийшло. Тут два дні на твоєму місці працював один рудий шахрай. Так він посупив весь виторг і змився. І хоч би виторг був пристойний. А то так, 4 монети. Змізернів народ, навіть красти як слід не вміють. З поверненням вас, пане Галеране. Що трапилось, Тірей? Пане Галеран, якби ви знали. Розповідай по порядку. До футроза з'явився мій батько. Батько? Який батько? Пригадуйте жебрака з його мерзотною піснею. Так. Він з'явився до футроза, видурював гроші. Футроз таких речей не любить. Та я спробую переконати його. Що ви? Як воно про мене подумають? Я розумію, мій любий друже. На жаль, життя так рідко дарує світлі хвилини. Частіше його хоче, вона наділяє нам стусенів. Так що треба взяти себе в руки і жити далі. Несіть каву, кішлоте. Авто? Цікаво, хто б це міг бути? Це авто Ван Коннета. Ван Коннета? Так, це його клаксон. Ви уявляєте, недовго думаючи, він шобок скрикнув. Не смішіть мене, славне, навіть цього будуть зморшки.
Шановний пане Ван Конет, я щасливий, що ви завітали до нашого ресторану. Ще пак люб'язний. Прошу вас. Дорога була виснажлива, а спека жахлива. А ось чудова історія. Нещодавно ротеран Грей покусав власного фокстер'єра. Власного фокстер'єра? Так, так, власного. Чудова історія. Прошу вас. Так, нам люб'язний прохолодного мозельського і смажених горішків. І найшвидше. Дійсно, ресторан у вида. Да. О, сколопендра у жовчі крокодила. А я, признатися, вам не повірила. Я й сам сумнівався. Бо моєї крихітки Роени така невгамовна фантазія, що вона могла і вигадати. З вашого боку, доволі неделікатно при мені говорити про неї. Невже? Так. Яке диво, ви ревнуєте? Не тіштеся, мій. А от, знаєте, вчора вночі подвійне самогубство. Двоє стріляли один одному в лоба. І з якої відстані? З 5 дюймів. Яка вичність? Адже стріляли закохані. З цього приводу пішла чутка, що всі шлюби цього року будуть невдалими. Так вам і треба, Георге. Та не лякайте мене, я все одно женюся на своїй мавпочці за будь-яких обставин і спустошу її за щічні мішечки. Та коли я захоплю придане, ви будете гратися золотом як піском. Винахідник! Ви ображаєте чисту люблячу вас дівчину, ту, яка з примхи долі стала вашою нареченою. А це що за екземпляр? Ви непорядна людина! Я вимагаю, щоб ви прийняли мій виклик! О, цікаво! О, Боже, ну що за ресторанець? Ну і день сьогодні. Вас, хазяїне, слід було б покарати за невміння обслуги і гідно поводити себе з клієнтами. Кепі! Пішли, Лавуру. Пане Ван Конет, я уклінно прошу пробачення. Пане Ван Конет! Я вас дуже добре розумію, пане Ван Конет. Вам дійсно не личить стрілятися з підлітком? Ну, ще б пак. Ну, тоді вам доведеться стрілятися зі мною, адже я повністю поділяю обурення мого юного друга. О, цікаво. Дозвольте хоча б дізнатися, з ким маю честь. Ось моя картка. Орт Галеран. Літератор. Стріляйтеся, я так люблю дуелі. Прекрасно. Та цього ще не досить, щоб я погодився на дуель. Це нині карається тюрмою. То це не про вас. А щоб був достатній привід... Я пришлю вам Сногдена. З ним ви домовитеся про день, час і місце. Пішли, Лавру. Боже мій! Боже мій! Це ж губернаторський синок! Геть! Геть звідси, Зузеня, нікчемне! Тепер я бачу, плекав на грудях змію, котра занапастила мене! Та заспокойтеся, кішлоте! Ні, не заспокоюся! Не заспокоюсь! Він такий же бандит, як його батько! Ось побачте! Він закінчить життя за ґратами! Ось побачте! Піде, матерею! Ходімо, мій хлопчику! От і прекрасно! От і прекрасно! Полотном дорога! У моєму ресторані місце порядним людям. Панове, панове, ви мої постійні клієнти. Я прошу вас засвідчити перед поліцією, що я сам вигнав цих двох негідників. Знаєте, коли я вас полюбила? Коли? Ви стояли під балконом і дивилися на мене вгору. У ваших очах майнуло щось таке, що я запам'ятала і ніяк не могла забути. Тепер я знаю, що люблю вас тієї самої хвилини. Чому ж ви говорите про любов так сумно? Ви знаєте, що сталося? Все місто говорить про самогубство. Вони так щиро любили, а поєднатися не могли. Жахливо. Так, звичайно. Та яке це має відношення до нас? Кажуть, що це погана прикмета. Чи не відкласти нам шлюб до майбутньої весни? Не вірте всім оцим прикметам, прошу вас. Я люблю вас. І викиньте всі ці забобони з голови. Ви
Ви так упевнено про це кажете. За тиждень наше весілля. Перед нами довге сімейне життя. Ми з вами ніколи не розлучимося, правда? Все удвох. Гуляти, мандрувати. І сумувати. Так сумувати, адже в житті всяке трапляється. Слухаючи вас, не хочеться слухати більше нікого. Я багато знаю. Також і про ваш зв'язок з якоюсь актрисою. Це наклеп. Це наклеп, у мене багато ворогів. Не треба, прошу вас. Я довго міркувала про те, чому так було. І зрозуміла. Ви були самотні. Пане Ван Конет, вас хоче бачити якийсь добродій. Мене? Тут? Він чекає на вас унизу. Він відмовився піднятися. Пробачте, будь ласка. Ви посварилися? Ні, чому ти так вирішив? Ми сварилися з твоєю мамою досить часто. І тепер я з гіркотою згадую про це. Та всім було ясно, що ми любили одне одного. А у почуття Георга я не певен. А я впевнена. Дай Боже. Дай Боже. Мені вигідний цей шлюб. Він зробить мене вдвічі сильніше. Та не ціною щастя моєї дочки. Подумай про це. Не розумію, які у тебе є підстави? Спостереження, перечуття, не більше того. Згадай Ноеллі. Вона ще дитя, почуття в неї загострені. Згадай, як вона плакала перед від'їздом. Та не можу я потурати примхам 12-літньої сестри. І вона хоче бачити моїм мужем хлопчика, якого ти, тато, не звелів пускати до нашого дому. Ненавиджу брехню. Хлопчик збрехав, що він сирота і домігся свого, проник у дім. Але цього мало. Він прислав сюди свого огидного батька. А це вже нахабство. Вибачте, друже, що я прийшов сюди, та наші справи дуже погані. Я дещо дізнався про цього Галерана, вельми небезпечний. 10 дуелів і всі на його користь. Остання у жовтні минулого року в Сан-Фуего. Тепер він ховається, і ось тому він тут, у бухті. Ну? Я намагався з ним домовитися, та безуспішно. У нього є одна умова. Яка? Він хоче, щоб ви відмовилися від вашого шлюбу з мадемуазель Футрос. Тоді дуель. Так, але... Це може викликати розмови. Я не думаю, що це сподобається вашій нареченій та її батькові. Слухайте, а ми не можемо його видати поліції Сан-Фуего? Це перше, що прийшло мені на розум. Але зараз, ви знаєте, між Сан-Фуего і Покетом напружені відносини. Може піднятися галас у газетах. Я не думаю, що це буде, до речі, вашому батькові напередодні виборів. Так. То в мене є ідея. Скільки? Так, звичайно. Ідея коштує гроші. Скільки? Пусте. 2000. Скільки? 2000. Ви негідник. Ви бандит. Я? Снотен, так. Я бандит. Так. Я який щоразу витягу вас з усякий колотнеч. Не хочете платити? Стріляйтеся. Стривайте. Я випишу чек. Але посвятіть мене у свою затію. Нещо. Адже вам потрібен результат, а не метод. Біси з вами. Але я можу бути спокійний? Поза всякий сумнів.
Іван Конець стрілятися не буде, це факт. Я гадаю, мій друже, нам варто якнайшвидше виносити звідси ноги. Кінець кінцем перед нами цілий світ. Вігна! Вігна! Дякую за підтримку, Петруча. Смачного! Мені соромно дивитися вам у вічі, адже це все через мене. Винний не ти, винна твоя юна чесність. Що ж стосується мадемуазель Футрос, то я повинен попередити її, з ким вона збирається поєднати долю. Все інше справа її розуму, так? Віднеси на листа до поштової скриньки. Скажіть, так. Чи можу я розраховувати на вашу люб'язність? Я до ваших послуг. Ці скидці не для моїх старих ніг. Чи можу попрохати вас віднести цей пакунок? Добре, а кому? Панові Орту Галерану. Я якраз до нього йду. О, певно, сам Бог вас послав сюди. А що йому передати? Скажете, що це вигране парі. Гаразд. Він знає, гаразд, про що йдеться. Гаразд. Це передали вам. Мені? Так. Хто? Якийсь старий сказав, що це вигране вами парі. Парі? Та я ні з ким не укладав парі. О, треба негайно викинути цей пакунок. Хто там? Відкрити, поліція! Двері відкриті. Спокійно. Що це таке? Мені його тільки-но передали на вулиці. Контрабанда. Кличте понятих, складайте протокол. Та це старий передав на вулиці. Прикмети спільника опишете у поліції на дозвіллі. Заходьте, заходьте. О, Франк. Франк, прокинтесь. Франк, прокинтесь, Франк, дивіться. Франк. А? Оце зустріч. Я твій батько? На жаль. Не розумію, до чого церемонії? Ми не на балу Футроза, в дуже посередній буцигар. Не в посередній, Франку, а й ногидніший буцигарні Покета, Лісо і Зурбагано. Не смію вам перечити. Я перевірив це на своїй власній шкірі. Вірю вам, однак ми тут через дурничку, нас увечері виженуть. А як ви тут опинилися? Головне, що нам вкрай небезпечно бути тут до ранку. Якщо моїм сином так цікавиться влада, це для мене честь. З приводу цього у мене є план, котрий може зацікавити нас всіх. Он і? Давайте його обміскуємо.
Так, слухаю. Буде зроблено. Піднімайся. Іди геть. Вставай. Іди, іди. Де вони? Бродяг, як ви наказали, я відпустив. А ці ще сплять. Піднімайтесь. Вставайте. Рано я знаю, а інший має бути підлітком. Правильно. Безперечно, полковнику. Сержанта збили з пантелику наші костюми. Все так просто. Запропонували обмін. У нас не було ніяких підстав відмовлятися. А решта нас не стосується. Чорт візьми, що скаже губернатор? А що за цим робити? Цих? Ви, сержанте, здайте зброю. Слухаюсь. Я не бажаю тримати на службі йобів. Цілком вірно. Геть! Слухаюсь. Перекрити порт, вокзал і всі дороги. Передайте прикордонникам, щоб не прослизнула ані жодна тварюка. Сюди вже кулі не дістануть. Гармата! Плі! Плигай, Кирей! Ща тобі кажу, плигай! Одного похмурого осіннього дня до прибережного готелю, що стоїть на березі бурхливого моря, прийшов самітний мандрівник. Замовивши вечерю, він сів біля каміну.
Господар помітив, що очі незнайомого нічого не відзеркалюють. Не відзеркалюють ні кімнати, ні людей, ані вогню. Вранці незнайомий пішов, та не проїжджою дорогою, а звернув до прибережних скель, де стелився ледь помітний, всіма забутий шлях. Декілька днів господар не знаходив собі місця, згадуючи той дивний, потайбічний погляд. І нарешті не витримав. Лишив усе. І пішов слідам незнайомого. І ніхто його більше не бачив. Ніколи. Панове, переконливо прошу вас не рухатися. Я вправно стріляю. Пан Конет, сподіваюся, ви мене пізнали. Я вас пізнала, пане Галеране. То знаєте, як би не було, я на вашому боці. Дякую вам, мадемуазель. Пане Галеране, може ви поясните? Мадемуазель Роєна, ви одержали мого листа? Ні. Значить, його перехопили. Пан Конет, ви винні у смерті відомої всім нам особи. Через вас загинув Тірей де Венант. Боже, Тірей загинув? Хлопчик виступив за вашу честь, коли Георг Ван Конет у присутності своєї коханки ображав ваше ім'я. Брешете! Навіщо мені брехати? От, пане Футрозе, кого ви берете до себе зятем? Щоб не битися зі мною на дуелі, боягуз Ван Конет засадив нас до тюрми. Ми втекли. І юний Тавенант загинув. Будемо стрілятись. Розійдіться. Я готовий. Ловіть! Стійте! Це правда, Георг? Ви мовчите? Не варто стрілятися, пане Галеране. Він цього не заслужив. Ідіть. Я не хочу вас бачити. Thank you.
Thank you.